посіпливом за шапку. Дивіться, я не знаю, як у вас. Дякую. Можна було з однієї тисячі підписників вести, але знаю, що деяких людей навіть там можна вести, коли 400, 500, 600, не знаю, як у вас. Слухайте, це в мене вже всі цілі досягнені. Зараз чекайте, секундочку. О, якісь джемелі. Гості ефіра, це все. У натуральне. Що? На цій мілашці? Дуже дякую. Дивися, то гасити. Та не вкрадуть. 360. А зробити оборот, то без питань. Як там гості з Ізраїлю? Нічого. Гуляють собі, що вони тут ще роблять. Такий контраст. На що збираєте? На м'ясо. На 10 кілограмів м'ясо збираю. Звідки ти? Місто Уми. Откуда таке красиве? Я із міста Уми. Чого любиш їсти? Я люблю їсти борщ. Обожнюю борщ їсти, так. Да. Це моя улюблена страва. Чого ані в Умань приїжджають? Молитися. А наше м'ясо? Щоб баночки качалися. І не тільки м'ясо. А, слухайте. Що я ще хотіла вам сказати? Зараз, зачекайте, я зборюся з цією думкою і скажу вам. Умані, яка область? Черкаська область. Що там в Умані? Багато їх? Достатньо, я вам скажу, достатньо. Чого іменно в Умані? Тому що тут похований їхній садик. Приїду і зварю борщ. Добре, я буду на вас чекати. Микола, дякую за підписку. Наші дівчата самі красиві в світі. Можливо. Чи можна приїхати до тебе подарувати квіточку? Квіточку? Яку квіточку? Монетизації? У мене немає монетизації. Яка ти хоча? Ну, чим людина наповнена, те вона і пише. Та ні, ніхто ні до кого не клеїться. Вони взагалі, я не знаю, вони не звертають уваги на наших жінок. Це точно. Ну як, ні, може деякі і звертаються, але такі оце, які тут ходять, то ні по барабану. Взагалі, ви читали про їхню релігію? Як вони до нас відносяться і що вони про нас думають? Пампушки з часником, з борщом, ото-да. Дякую вам за підписочки. Мені зараз... Скільки тобі приблизно років? Як ви думаєте, скільки мені приблизно років на вигляд? Ні, я не працювала у Києві в кав'ярні, ніколи не працювала у Києві. Привіт.